Всім привіт! Ви на каналі Start of Games. І сьогодні ми продовжуємо грати Call of Duty Modern Warfare 2 Remaster. І минулі частині у нас було вихід евакуація. І у нас у цій частині буде така. Треба було відпочивати вчора. І останнє завдання це буде колонія у цій частині і все. А на наступній частині вже скоро розпочинається третій акт. Коротше фінальний і тоді вже буде фінал. Так, розпочинаємо. На цей раз ми вже на китайській землі будемо воювати. Ну так називається, треба було відпочивати вчора. Якась там нафта чи що. Seems we're headed the wrong direction, sir. Shouldn't we be coming back to the fight? Plenty of fight to go around, McTavish. Glad you made it out of South America. You're meeting up with the 6th Fleet, leading the counter-strike. Prisoner 627. We believe that's who Makarov's got the mad on for. But we can't get to him. Oil rigs, sir? Russians are using them as SAM sites. Oil workers are human shields, so we can't just blow up the rigs wholesale. And this one is the least defended. Boys, I know I'm sending you into the meat grinder on this one. They're defending it, so it means we want it. Especially if it gets us to 627. USS Chicago, actual to dry dock shelter. We have a go. DDS hangar flooded. Full pressure. Begin deployment. А, тепер ми під водою плаваємо. Team 1 SDV is away. На субмарині. Hotel 6, bearing 019. Боже, це так лід кретий. USS Dallas deploying Team 2. RV at the objective. Хватит смолить эту дрань. Легкие посадишь. Сюрприз! Давай, плевай. Робот. Зас, чи що? Чихо. Гоуст. А, той Гоуст, що був шарпат. І Соуп. Макарву, той, що Макарву був. Ей, хлопче, ти не... Давай, плевай. Да, це щось надо мені у першій частині Modern Warfare, особливо новобранець. Не новобранець, а той посадка, той корабель. Що за якісь там документи треба було. О, а от і ноутбучок.
Ще дві. Якийсь там документ шукати той. Так, он... Коротше, зараз. Мені звідси. Так, один... Скидиш! Так, готово. Ми врятували полонених. Так, а ну, ноутбук є. Так, тепер йдемо нагору. За совпом. Йдемо. За коустом. Так. Enemy Hilo patrolling the perimeter. Keep a low profile, Hotel 6. Roger that. То по всіх рівнях розкидано ці ноутбуки. Enemy Hilo, get down. Hotel 6, more hostages are at your position. Copy that. Так, кладемо. Скидиш. Так, готово. Готово. О, якась сода. План C4. Так, тримаємо подаруночок під мене. Це що треба? Скотиш! А тепер у вас просто розстріляти. О! Це? О, там один є! Давай. Готово, ноє. Готово. Так. Так, готово. Ще один ноутбук. Так. Так, а ну йдемо сюди. Треба щось думати, де. Так, по-моєму, треба йти нагору. Але... А, це вже міна йде. Так, так, Modern Warfare, собі. У тігрі онлайн. У С4, так. Так. Давай, перезаряджайся.
Лови гранат. Так. Куда лезешь? Готовый. Лови гранату. Так. Ты... Ну а я же тебя заметил. Так, тихо. Ой, все в руках вибухло. Вся граната в руках вибухла в мене. Так, нам ще останній ноутбучок знайти і все. А тепер вас просто... Ловіть гранат. Так, готово. Так, тихо, тихо! Так. Так. О! Ой, не. Короче, берем це. Тихо. А, ось іде, ховайся. Дай цю зброю. Готово. Так. Тихо! Так. Стінгер. Так. Є! Все, всі на ноутбуці знайшов. Так що цей рівень треба було відпочивати вчора, то ми вже все виконали. Так. Що ти там бачиш? Совість потратив чи що? Так. Так що мені нема вже більше нічого шукати. Так, айсберг повсюди. Так, тихо. Тихо, я чуть... Лови гранат. Так, мене знову. Здорово. Так. Але забув, хлопче, що я ніж не бачу, не бачу. Так, шукаємо. Так. Yeah.
назад. Кого стрелять? Так, а то мы всех рятували. Все. Так. Так, значит, вот все миссии мы уже все ноутбуки нашли. Теперь задание конвой. Там может тоже будут ноутбуки кейсы. И снова у нас Московия. Там, где мы воевали. Але на цей раз у нас конвой. Started out as a castle with an actual dungeon, built to withstand any siege. The building survived every brutal winter. The occupants, they weren't so lucky. The monastery didn't survive the purges. Over the last century, it's played host to anyone the government didn't want but couldn't kill. The place is filled with living casualties of the last war, which I swear I thought we'd won. But I suppose it's all a day of the races. You back the losing horse and this is where you end up. 627's the piece of meat Makarov wants, so let's cut him loose. Так. А ну скільки тут у нас? 4 ноутбука. Тут 4 ноутбука шукати треба. Так, вешку ми знайшли. Тепер у нас ця місія називається конвой. Конвой. О, води! Готово. І готово. Лови дронат. Готово. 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 Так. О, розтрощали той. Так, ану. Тепер йдемо на посадку. Так. Так.
Так, беремо от цю. Так, шукаємо. Так, готово. Лови гранат. Так. Готово, ось двох. Зараз, привіт. Go in, grab prisoner 627, get out. Так. Jacob Connors, let's go! О, а ось ноутбучок. Roach, start at 3 o'clock. Man down. Target neutralized. McTavish. Так. Breaking from cover. Eyes on target, that's a control room overhead. I can use it to find a prisoner. Готово. Так. А, це не той, що я шукаю. А ось другий є. Готово. Готово. Заходимо. Так. Це як? Так, зразу ховаємося. Так, готово. А ну сюда ходят придурки! Вот это хороший трубовик, не то что. Так, сразу заходим сюда. Проверяем. Так. Сразу патроны. Так. Тепер, ну. Так, тут у нас нема нічого. Так. Щитик на Майдані. Іди до татка. А, фігня повна. Так, соп, вибач. Так, що мені взяти? Так. Коротше, то все лайно, то можна не брати. Так. Так, тут просто броня. Ловіть гранат. О, так, головне. І там ще й вибух. Добре. Лягли добре. Вели мене, треба було той щит брати. Ой, треба було той щит брати і все, тягнути треба було. Roach,
I'll draw the fire with the riot shield. You take him out. Так. Chadman. Готово. Готово. Третій ноутбучок. Супер. І останній ще. І останній. Так. Готово. Готово. Я знаю, що вам треба психушку. Так, тут ще й цей кулемет, що мене бісить. Ще з тої місії. Так, тепер. По тросу ти як у Modern Warfare першому. О, ні. Щури, які не люблю щурів. Так. Готово. Правильно, зайди тут, а мені треба ноутбучок твій. Дякую. Так, ну... Готово. Так, того. Оооо! What the hell? Це що було? Та знімай того. А ну? Shepard, what the hell was that? Get the Navy to cease fire! The Navy isn't in a talking mood right now. Stand by. Brother yeah. Six, they've agreed to stop firing for now. Keep going. I'll keep you posted. Out. Так, що тут у нас? Нема нічого. Так, вас тут перестріляти. О, ні, зараз вибух. Зараз вибух. Скотиш. Убий одного зліва, а ти зайдися. Так, ану. Я тебе бачу. Так, готово. Назад. Так. Кладемо динаміт. Скатиш! Тепер ти... Лови гранату. Так, тут всі двері закриті, тут нема ні ноутбука того, що. Так. Так, готово. І ще лови гранату. Так, тут трупи багато. Попався. Так, готово. Нічне бачення. Так. Готово, свинку. Так,
Так, снимай ту... ту шляпу. Давай, лежи. Так. Не, лови гранату. Так. Так, тепер, ну... А це каналізація нагадує мені у... World at War Call of Duty. Коли ми вигняли німців, і вони затопили метро. Точно така сама локація. Може ці терористи не будуть затопляти метро чи каналізацію? Так, а я пошукаю тут, чи нема того, що, що мені потрібно. Так, кладемо! Скидиш! О, аж тут подвійні скидиш, тепе. Так. О. Drop it. Soap. Price? This belongs to you, sir. Капітан Прайс? Ти як... Оказався тут. Я без свого ноутбука нікуди не піду. Що за? О, все. Whatever you're gonna do, son, do it fast! Bravo 6, I see your flare. Fire it down the way. Я не знаю, як капітан Прайс тут з'явився. Let's go! Let's go! Так, капітан Прайс ще той. А, тут треба стегнути, але як? Я не знаю, в мене тросу нема. Давай сигнал. Редикулус. Оє! Все! База їхня підірвалася. Але що сталося знову? А це що за? Коротше, програмка... Програми нема. Система відбій. А, тут вже два. Так. Що ж, ми будемо прощатися, кладіть вподобайки під щотком 3. І у нас наступна частина називається за місія за власним бажанням і прикра випадковість.
Ну, знайшли ми капітана Прайса. Я думаю, що його не буде тут у Call of Duty Modern Warfare 2, але зато знайшли його. І знайшли ще. Ну, у першій місії знайшли всі ноутбуки. У цій не знайшли останню, ще трохи би останню знайшли, від другого місія пройшло успішно, але не знайшли одного ноутбука, нічого. Подивимося, що у цій завдані буде, чи скільки там знайдемо ноутбуків, і наступні завдання. І так далі. Усім до побачення, усім пока!